Друзі, доброго дня! Сьогодні ми покажемо, як отримати e-voucher від проєкту UHPDB. E-voucher – це SMS-повідомлення, яке надає право придбати товар чи послугу від партнерів UHPDB зі знижкою. Спершу заходимо на сайт проєкту uhpdb.org. Знаходимо перелік сервісів проєкту та обираємо кнопку «Знижки». В каталозі зібрані категорії товарів та послуг, що спрямовані на підвищення прибутковості агробізнесу, полегшують умови праці та є дружними до навколишнього середовища. У верхньому меню можна обрати усі знижки, категорії, що з'явилися нещодавно, вкладка «Дистриб'ютори» дозволяє фільтрувати за виробниками або постачальниками товарів, наявна покрокова інструкція про отримання знижки, також потрібно поцікавитися умовами участі, і ще є контакти зворотнього зв'язку з проєктом, якщо у вас виникли якісь питання. Отже, зробимо покрокове замовлення випадкового товару. Нехай це буде крапельна стрічка. На момент запису відео у каталозі доступна продукція компанії Irrigator. Крапельна стрічка Medzer. Переходимо на сторінку товару. Тут ми бачимо три показники. Ціна зі знижкою, ціна без знижки, вона є закресленою, та суму знижки. Це те, що ви можете зекономити з однієї позиції товару. Нижче знаходиться детальний опис продукції, відгуки та схожі продукти. Якщо товар та ціна зі знижкою для вас є прийнятними, натискаємо кнопку «Отримати знижку». Обравши товар, ми бачимо, яку суму потрібно сплатити та суму знижки. Клієнт проєкту може отримати сумарну знижку до 2200 гривень один раз на рік. Ми бачимо, що зараз сума знижки дозволяє нам замовити ще одну бухту крапельної стрічки, тому змінюємо кількість та оновлюємо сторінку. Тепер сума знижки складає вже 1848 гривень, що вкладається в рамки максимальної суми знижки. Тепер можна перейти до оформлення замовлення та заповнити форму. У формі потрібно вказати актуальну адресу та ваш особистий номер телефону. В подальшому на цей номер прийде SMS з кодом знижки. Після заповнення форми знову натискаємо кнопку «Далі» та ще раз бачимо товар, який ми збираємося придбати, суму за одиницю товару та суму до сплати. В нашому випадку ця сума становить 4752 гривні. Якщо все влаштовує, натискаємо кнопку «Підтвердити заявку». Після відправлення замовлення заявка обробляється спеціалістами проєкту, та протягом робочого дня ваші дані надаються дистриб'ютору відповідного товару чи послуги. Далі ви отримуєте SMS з кодом e-ваучера від проєкту, і після цього вам має зателефонувати оператор дистриб'ютора для того, щоб оформити замовлення, обговорити умови доставки та оплати. А на сьогодні це все. Бажаємо вам вдалих покупок та багатих врожаїв!